Опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також місцями туман та плюсова температура вдень та до мінус 5 уночі. Саме такі погодні умови супроводжуватимуть найближчі вихідні на Закарпатті. Край входить у другу половину грудня з температурними показниками вище нуля. Синоптична ситуація області визначатиметься тиловою частиною циклону. Очікується переміщення холодної повітряної маси і, відповідно, невелике зниження температур. Щодо опадів, протягом 15 грудня без опадів, протягом 16 грудня вночі без опадів, день в горах місцями мокрий сніг і сніг, 17 грудня місцями, а 18-19 на більшій частині області очікуються опади у вигляді мокрого снігу та снігу, але на низовині подекуди з дощем. Синоптики розповідають, що стовпчики термометрів найближчий тиждень покажуть мінусову температуру лише вночі. Виключенням стануть населені пункти, що розташовані у підніжжя гір. Повітря протягом тижня найближчого вночі в межах 0,5 морозу на високогір'ї до 10 морозу, а в день 15 грудня 1,6 тепла на високогір'ї до 5 морозу. Проте з 16 до 19 грудня температура повітря понизиться в день до 3 морозу 2 тепла. Також останніми днями на території краю значний туман, що ускладнює видимість на дорогах регіону. Поки що бачимо лише туман місцями, а можливе погіршення видимості в опадах. Також до 24 грудня синоптична ситуація дещо змінюватиметься. І такий прогноз носить консультативний характер. Очікується зниження середньодобових температур до 19 грудня, але потім поступове їхнє зростання. На жаль, як стверджують синоптики, снігу на Різдво на Закарпатті не буде. 24 грудня температура повітря вночі становитиме орієнтовно 3 тепла, 2 морозу на високогір'ї до 5 морозу, а в день 1,6 тепла на високогір'ї до 1 морозу. Щодо опадів, можливі помірні опади, переважно у вигляді мокрого снігу та снігу. Щодо опадів, можливі помірні опади, переважно у вигляді мокрого снігу та дощу. Зважаючи на спостереження за погодою та досвід минулих років, справжня зима очікується з середини січня, повідомляють у гідрометеоцентрі. Проте в деяких районах краю вже спостерігається ожеледиця на дорогах, тому синоптики закликають водіїв бути обережними.